погрожували життю лікаря, рідні кропивничанина, який хворіє на коронавірус. Сталося це в центральній міській лікарні, чоловікові 53 роки. Медики борються за його життя, пацієнта хотіли перевезти до обласної лікарні, де є кращі медичні можливості, втім стан хворого різко погіршився. Зараз він стабільно тяжкий. Чоловіка підключили до апарату штучної вентиляції легень, нині він знаходиться у відділенні інтенсивної терапії. Про це знали рідні цього хворого. Прийшли до приміщення відділення, викликали лікаря чергового, анестезіолога. І почали збранню. Лайка була година чи півтори, вплоть до погроз життю лікарю. У нас цілодобово тепер з вчорашнього дня чергують наряди поліції. З огляду на інцидент лікарі закликають жителів Кропивницького до толерантності. Дуже б хотілося, щоб було порозуміння населення, в яких умовах ми працюємо. Для порівняння, в інших країнах працівників медичної сфери зараз проводжають на роботу, вибачте, з оплесками. А нас на кожному кроці поплюжать. Понад 300 мільйонів гривень заборгувала національна компанія «Енергоатом» східному гірничо-збагачувальному комбінату. Працівники Інгульської шахти, яка входить до складу підприємства, скаржаться, через це їм затримують заробітну плату. Дають частями, задержують там на місяць, потім частями там по 20-25% виплачують нас. На роботу ходять щодня, план виконують, кажуть гірники, а того, що їм платять, не вистачає, аби прогодувати сім'ї. Якщо посчитати то, що повинні вже давати аванс, то це около 15 тисяч, що мені вже задовжали. Важко жити, бо платять же ж так кусками. Вже не дали тільки 2000 в цьому місяці, і більше нету грошей. Обіцяють тільки, коли воно буде, то що нам дітей кормити, сім'ї. Заробітну плату шахтарі не отримали ще за квітень. На сьогоднішній день на ДП «ГЗК» сложилась серйозна, тяжела фінансова ситуація. НАЕК «Енергоатом» задовжав десь 300 мільйонів гривень комбінату. НАЕК это объясняет тем, что ему не своевременно выплачивает, не перечисляет деньги независимый покупатель. Не тільки погасити борги перед шахтарями не можуть на підприємстві, а й сплатити за електроенергію, каже директор шахти. Їм уже повідомили про відключення. Якщо це станеться, видобуток урану зупинять. Марія Староста, телевізійні новини, СІБІН. Абонвідділи обласного водопостачального підприємства Дніпро-Кіровоград 25 травня відновлять свою роботу. Також почнуть працювати водомірні майстерні, які займаються обслуговуванням лічильників. Однак на підприємстві закликають споживачів навіть після 25 травня обмежити відвідування абонвідділів. Просять звертатися тільки, якщо є на це нагальна потреба. Натомість жителям Кіровоградщини пропонують скористатись послугами кол-центру чи мобільним додатком. Ми убезпечимо наших працівників засобами індивідуального захисту, тобто рукавичками, масками, дезасобами, розчинами, дезінфекційними. Зараз ми ведемо роботу, переговори, обдзвонюємо абонентів з тим, щоб так само з 25 травня запустити в роботу повірку приладів обліку, водомірну майстерню, демонтаж, монтаж повірки. Ми якраз йдемо по шляху повернення на докарантинний рівень в частині обслуговування населення. Врятувати посіви фермери Кіровоградщини мали шанс, якби дослухалися до порад науковців. Про це розповіли в Інституті сільського господарства степу Національної академії аграрних наук. Пересівати пшеницю та ячмінь довелося через посушливу зиму та весняні морози, нарікають аграрії. Дослідники іншої думки. Постраждали саме через те, що товаровиробник не дотримався технологій. Це перш за все не той попередник, який підходив би краще для даних сортів, не то до задобрив, не та система захисту рослин. І ось сорти особливо постраждали багато ріпаків, сорти певні ячменю озимого, навіть в області певні господарства пересівали ячмінь озимий. І були значно пригнічені окремі сорти озимої пшениці. Аби фермери не зазнавали збитків, перед посівною науковці досліджують зразки насіння у лабораторії. Відтак прогнозують посівну придатність кожного сорту. У нас лабораторія має можливість на сертифікованому обладнанні робити ці визначення і надаємо клієнтам протокол випробування. Наприклад, це 3 доби от насіння соняшнику знаходиться в термостаті. Можу сказати, що тут, наприклад, енергія проростання 15-20%. Це дуже низька енергія проростання.
Експериментують із сортами на дослідному полі у селі Сезонівка Кропивницького району. Торік восени тут висіяли сотню сортів пшениці та ячменю вітчизняних і закордонних виробників. Ми підбираємо найбільш такі сорти, які більш адаптовані до умов вирощування нашої Кіровоградської області. Крім того, також тут знаходяться сорти озимої пшениці зарубіжної селекції для контролю та порівняння, щоб ми могли порівнювати, наскільки наші сорти кращі чи гірші в умовах конкретного року, ніж іноземні. Випробовування погодою витримали вітчизняні сорти озимої пшениці. Українські мають кращу стійкість, ніж закордонні. Втім, вдала реклама стимулює місцевих фермерів купувати саме імпортне зерно для посіву. Цього сезону фермери Кіровоградщини вже втратили 20-30% від запланованого прибутку. Квітень місяць, особливо перша декада із великими заморозками, і це якраз вплинуло на те, що якраз іноземні сорти виявилися менш адаптовані до таких жорстких кліматичних умов нинішнього року. На даний час вологи у ґрунті рослинам достатньо, кажуть фахівці. Перші урожаї зимового ячменю та пшениці фермери почнуть збирати наприкінці червня. Марія Тарасенко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини СІБІН. Історико-меморіальний заповідник «Чорний ворон» створять на території Розумівської сільради Олександрівського району. Це місце останнього бою відомого отамана. На території заповідника мають намір облаштувати кілька локацій, у тому числі майданчик для туристичних наметів. Також у планах започаткувати міжрегіональний туристичний маршрут від урочища «Чорний ворон» до Холодного Яру на Черкащині, де на початку ХХ століття діяла самопроголошена Республіка українських патріотів. Щоб він не тільки в дві дати в рік міг функціонувати, а був постійно відвідуваним і достатньо таким зацікавленим. Саме тому ми продумували цілий ряд ще додаткових, можна сказати, і атракцій, і об'єктів, і маршрутів. П'ятий рік поспіль водії комунального перевізника «Електротранс» у Кропивницькому долучаються до святкування Міжнародного дня вишиванки. Сьогодні 40, а це більше половини, що працюють на підприємстві, прийшли на роботу в національному вбранні. Микола Згіблов, що працює на маршруті 111А, розповідає, сьогодні, як ніколи, приймав багато компліментів. Підприємство нам якби закупило ці рубашечки, ми одягаємо їх з удовольствием. Красиво, во-первых, это. Я согласен, даже так каждый день ездить. Ну, біла рубашка до машини, якби вона не сильно. Вона буде чорна за два дня. За даними синоптиків, у п'ятницю 22 травня очікується погода з проясненнями без істотних опадів. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 10 до 15 градусів тепла, вночі 3-8 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький в день повітря прогріється від 12 до 14 градусів тепла, вночі температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 15 мікрорентген на годину.